Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії Ольга Зігунова, представник громадської організації «Калинове Гроно», та Вікторія Левченко, головний спеціаліст відділу правопросвітництва та надання безоплатної правової допомоги Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас, пані, в нашій студії. 30 вересня – День віри, надії та любові матері їх Софії. Символічно, що саме сьогодні відзначають День усиновлювача. Люди з великим серцем, які дають надію на щасливе дитинство малюкам, хто за різних обставин залишився без батьківської опіки. І зараз я пропоную нашим глядачам переглянути невеличкий відеоролик. Доріжку від парку засипала осінь. І дощик, мов сльози, вмиває міста. На сонечко в небі чекаємо досі. Та вулиця сіра, німа і пуста. Подивиться світ на маленьких і щирих, зітхає та очі відводить свої. А в серці поволі росте недовіра. Кому ми потрібні? Самотній сумні. Лиш тиша озветься на наше прохання. Дитинство, на жаль, не в усіх золоте. Привітна усмішка маскує страждання. Щоб люди не знали нічого про те. Хтось мріє про гроші, коштовності, вроду, побачити досі незнані світи. Ми мріємо лиш про батьківську турботу, за руку із мамою разом піти. Ми віримо, десь нас чекає родина, тепло та любов, подарунки та сміх. Ми хочемо, щоб кожна в світі дитина людей віднайшла найрідніших своїх. Пані Олю, саме ваша організація представила нам це відео. Коли, з якою метою був створений цей ролик? Так, цей ролик створений саме для свята Дня усиновлювача, тому що наша організація займається підтримкою і інформаційно-консультативною допомогою саме сім'ям усиновлювачам, тому що вона сама була організована на основі дитячого будинку сімейного типу. І після того, як ми розширилися, свою діяльність розширили, почали відзначати кожного року це свято. В минулому році ми відзначали його фестивалем Art Family, в цьому році в рамках нашого проєкту Media Plur у співпраці з Фундацією захисту прав людини ми вирішили зняти ролик з творчою групою Backstage of Life. І це була аматорська зйомка. Ми запросили звичайних дітей з дитячого будинку сімейного типу. Вони прийняли участь, їм дуже сподобалося. І ми хотіли донести інформацію, що кожному з нас потрібна любов, підтримка, допомога, особливо дітям, які так часто залишаються самі наодинці без підтримки дорослих. Тобто це реальні діти, це реальні діти, які потребують батьківського піклування, які потребують родинного затишку. А скажіть, будь ласка, от там є трохи статистики от в інформаційному ролику, а за офіційною інформацією служби у справах дітей, от за 9 місяців цього року усиновлено рішеннями судів 13 дітей. Я не знаю, багато це чи мало, ну, приміром, у 2018-му за рік було усиновлено 17 дітей. Кандидатів на усиновлення сьогодні на черзі 22. А от дітей, які потребують родинного виховання, батьківського піклування і того, щоб бути влаштовані в сім'ї, аж 51. Тож, як скажете, все ж таки, ви з цим стикаєтесь? Існує сьогодні проблема з усиновленням, от принаймні у нас, чи ні? Так, це звичайна проблема, тому що, на жаль, дуже багато дітей, які потребують допомоги. І часто люди, які хочуть усиновити дитину, вони стикаються спочатку з проблемою, куди звернутися, що робити. Вони потребують якоїсь підтримки інформаційної, психологічної. Навіть після того, коли вони вже пройшли процес усиновлення, коли люди створили дитячий будинок сімейного типу,
типу, вони все одно потребують супроводу, психологічного супроводу, інформації, щоб їм надавали. Тому що насправді це дуже важка праця бути батьками, тим більше батьками, які усиновили дитину. Ну, от в вашій організації багато таких родин перебуває? Наша організація створена на основі родини, яка виховала 28 дітей. Тому почали до нас часто звертатися, і ми як організація, ми діємо вже більше 10 років, почали звертатися інші родини за консультацією, тому що раніше було не так багато інформації, як зараз. Вже зараз теж і мало, але, на жаль, на щастя, трошки більше, ніж раніше. І почали родини звертатися за допомогою, за якоюсь консультацією, куди звернутися, хто може підтримати, за психологічною допомогою, робота психолога, з якимись методичними матеріалами звертаються до нас. І ми це надаємо допомогу такого характеру. Найчастіше звернення чого стосується, якщо проаналізувати? Останнє звернення це проблеми у оформленні дитячого будинку сімейного типу. Mm-hmm. У допомозі у них були проблеми з будинком і з документацією. Вони, батьки, не знали, як правильно це оформити, для того, щоб їх сумнівалися вони в чесності якихось чиновників. Угу. Тобто ви вирішили це питання, допомогли вирішити це питання? Ми допомагаємо зараз. Ще питання не вирішене, але ми допомагаємо, підтримуємо їх. Все ж таки, пані Вікторія, сьогодні ви не випадково як представник юридичної сфери у нас, центру безоплатної вторинної правової допомоги. От з юридичної точки зору, от на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про усиновлення, про такий відповідальний крок, хто має право, хто може бути усиновлювачем? За загальним правилом, усиновлювачами можуть стати особи, які є повнолітніми і дієздатними. Ці особи мають досягти 21 року. Також особи мають бути не молодше дитини, яку вони усиновлюють, на 15 років. Тобто різниця віці 15 uh-huh. років. В ролі усиновлювачів можуть виступати як подружжя, так і один з подружжя з письмовою нотаріально завіреною згодою іншого. Також усиновлювачем може стати одинока особа. Це ті мінімальні основні вимоги, які встановлює Сімейний кодекс. Скажіть, будь ласка, ви говорите, що по віку там має бути повнолітня, а вікові обмеження до старших існують чи ні? Ну, в принципі, бувають випадки, коли люди вже достатньо поважного віку, онуки виросли, діти виросли, роз'їхалися, хочеться комусь дарувати свою любов і турботу. Тут, крім таких основних вимог, також завжди звертається увага на фізичний стан, на стан здоров'я усиновлювача. Тому, якщо усиновлювач має можливість без сторонньої допомоги, обходитись без сторонньої допомоги, не має ніяких хронічних захворювань, має задовільний стан здоров'я, а також бажання і відповідальне ставлення до виховання дітей, тому це, в принципі, дуже суб'єктивний критерій. Угу. Пані Вікторія, якщо є обмеження там вікові, є там цензи вікові, кому в будь-якому разі, якщо навіть людина відповідає тим всім віковим вимогам, буде відмовлено в усиновленні дитини? В будь-якому разі буде відмовлено особам, які не мають громадянства. Також буде відмовлено, якщо встановлять той факт, що особа не дотримується інтересів дитини. Якщо взагалі саме усиновлення не в інтересах дитини. В будь-якому випадку буде відмовлено особам, яка зловживає наркотичними або алкогольними засобами. Так само особа, в якій стоять на обліку в наркодиспансері або в психоневрологічному диспансері. Також буде в будь-якому випадку відмовлено особам, які були раніше позбавлені батьківських прав, і після цього було рішення не скасовано про позбавлення батьківських прав. Відмовлено буде також особам, якщо вони раніше вже усиновили дитину, і потім було рішення про скасування усиновлення. Як, куди, до кого? Тобто, яка сама процедура і наскільки вона складна на сьогоднішній день? Процедура є відносно складною, адже питання все-таки важливе. Тут ми не можемо чекати дуже простої процедури. По-перше, потрібно починати зі звернення до служби у справах дітей. У нас це Харківська, 35, другий поверх. Потенційні усиновлювачі подають заяву про надання статусу усиновлювача.
Служба у справах дітей протягом 10 днів розглядає їхнє звернення, робить акт обстеження побутових умов, проводить співбесіди, дуже прискіпливо вивчає їхнє ставлення до виховання дітей. І вже коли проходить ці 10 днів, надає висновок, і у людини з'являється можливість усиновити дитину. Наступним кроком є звернення до служби у справах дітей за територіальним розташуванням, там, де знаходиться сама дитина. Особи знайомляться з такими дітьми, крім того, що просто знайомляться з особовою справою, також знайомляться з медичною карткою, з особливостями характеру, особливостями сімейного так стану, скажімо так, при яких умовах від дитини відмовились. Також контактують із самою дитиною. Наступним етапом після того, як уже особи обрали ту дитину, яку вони бажають усиновити, є подання заяви до служби у справах дітей там, де знаходиться ця дитина. Служба у справах дітей розглядає цю заяву та виносить висновок про доцільність усиновлення. Також тут є дуже важливою думка дитини. Думка дитини враховується не з приводу самого факту усиновлення, а саме з приводу відношення цієї дитини з потенційними усиновлювачами. Наступним кроком є звернення до суду. І вже тільки після того, як суд прийме рішення про усиновлення дитини, дитина вважається вже в родині. А от якщо от ви багато таких от назвали етапів, пунктів, я зрозуміла, що процедура складна, але все ж таки в середньому, скільки часу від моменту подання заяви, що я, наприклад, я хочу бути кандидатом усиновлювача, да, до моменту, коли пройде суд і родина отримає дитину, скільки часу проходить, скільки це займає часу? Ну, якщо говорити про розгляд самої заяви в управлінні соціального захисту в службі у справах дітей, то це буде 10 днів. А далі вже пошуки дитини, ви ж розумієте, можуть тривати дуже-дуже по-різному, можуть взагалі нічим не закінчитись. Процедура розгляду справ в суді, вона займає, ну, я б сказала, як мінімум потрібно налаштовуватись на півроку. Це як мінімум. Тобто, якщо врахувати всі там документи, збір, подачу, не менше року, я так розумію, не менше року. Да? От ви сказали, що там обирають дитину. А хто обирає дитину? Батьки-усиновлювачі чи служба у справах дітей? Хто обирає дитину для конкретної родини? Батьки, звичайно, усиновлювачі, вони спілкуються з дитиною, не з однією дитиною спілкуються, з багатьма дітьми. Вони знайомляться з їхніми особовими справами, вивчають дані про їх здоров'я і на цій підставі вже вирішують, чи мають вони можливість, чи мають вони бажання усиновити дану дитину. Пані Оля, чи були такі випадки, скажімо, от ви працюєте ж з такими родинами, чи були такі випадки, коли дитина побачила батьків і от обрала батьків для себе? Я навіть можу сказати, що герой нашого ролику саме так потрапив в дитячий будинок. Ринок сімейного типу. Йому сподобалися батьки, і він попросився до них. І знаєте, як зазвичай, батькам нікуди діватися, якщо дитина захотіла до них, вони його взяли, сказали, позаявили, що вони хочуть цю дитину взяти також. Тому що вже було багато так, вони дітей вже брали да? дітей, і мати по принципу від одного нічого не поміняється, взяли ще, тому що дитина виявила бажання до них іти. Тобто на сьогоднішній день в цьому будинку сімейного типу скільки дітей? На сьогоднішній день 4 дитини перебуває позбавлених батьківського піклування і ще 2 дитини рідних. Тобто 6 саме це, тобто разом і 6. Ага, а пані Вікторія, скажіть, будь ласка, от чим може потенційним усиновлювачам, тим, хто хоче всиновити дитину, допомогти центр безоплатної правової допомоги? От, тобто, чим ви можете бути їм корисними? І чи потрібна взагалі така допомога сім'ям? Ну, на етапі саме звернення до суду особа може звернутися до нашого центру для того, щоб скористатися послугами адвоката, за які заплатить держава. Для отримання такої безоплатної правової допомоги необхідно безпосередньо прийти в наш центр. Для початку ми надаємо консультації. В ході консультації, якщо з'ясується, що необхідний вже супровід судді, ми призначаємо адвоката після пройдення певної процедури, яка встановлена законом. Адвокати Сумського місцевого центру, вони можуть надавати послуги складання процесуальних документів, підготовки матеріалів до суду. Також вони можуть представляти особу безпосередньо в ході судового засідання.
Тобто це все буде безкоштовно. Пані Оля, а чи потрібна така допомога от родинам, як ви скажете, усиновлювачам? Як із практики, це допомога, яка перш за все потрібна батькам, тому що дуже часто в нас вони не знають, куди звертатися, і починають додумувати, хтось їм та десь вони чули, десь в інтернеті прочитали, краще прийти, звернутися, де їм розкажуть. По порядку дій, як правильно оформлено, як правильно чинити покроково. А взагалі, чи кожна родина, чи кожен кандидат усиновлювача може звернутися до вашого центру, чи якісь є обмеження? Відносно консультації, то ми надаємо консультації абсолютно всім, хто звертається. Уже якщо говорити про призначення адвоката, який є безоплатним, то тут у нас є визначені законом відповідні пільгові категорії. Це учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, інваліди, розмір пенсії, яких не перевищує 2 прожиткових мінімумів, та особи, які працюють, не працюють, пенсіонери, в яких також розмір доходу середньомісячний не перевищує 2 прожиткових мінімумів. Взагалі процедура усиновлення в Україні є безкоштовною. Єдиним офіційним платежем є судовий збір при поданні заяви до суду, який визначений законом України про судовий збір. Але тут вже випливає питання про оплату правової допомоги. Тобто, взагалі, послуги адвоката, вони можуть вилитись в дуже кругленьку суму. І тут на допомогу може прийти наш сумський місцевий центр. Тобто, це вигідно не лише тим, що люди мають інформацію, ще і фінансово може бути вигідним. Тож, сьогодні 30 вересня, День віри, надії, любові, матері їх Софії. З надією на що і з вірою на що? От, пані Оль, ви сьогодні приходили до нас на ефір, презентували нам цей ролик. Сьогодні я прийшла до вас в ефір, принесла цей чудовий ролик для того, щоб донести більше інформації про дітей, які потребують зараз допомоги, про дітей, які потребують нашої любові і тепла, про те, що це любов і тепло потрібно нам усім. Давайте дарувати його один одному. Шановні пані, я вам дякую за цікаву розмову і змістовно. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в нашій студії була Ольга Зігунова, це представник громадської організації «Калинове Гроно» та Вікторія Левченко, головний спеціаліст відділу права просвіти і надання безоплатної правової допомоги Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. На сьогодні все, втім, залишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.